Слава Україні! Друзі, сьогодні я вам покажу те, що я не бачив в жодному підручнику який тільки є, чи то у нас тут, чи за кордоном. І я маю на увазі якраз які рухи ми маємо робити для того, щоб у нас виходив, виходила іспанська мова. Для того, щоб ми звучали як так, як звучать іспанці на цій мові. Почнемо з самого самого головного, або найголовніше, це фокусування. У нас в іспанській мові воно знаходиться ось тут, на верхні зуби, фронтальне фактично фокусування. І язичок у нас знаходиться в, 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 в такому положенні човника, правильного човника, який виглядає приблизно ось таким чином. Оце номінальне вихідне положення язика і фокусировка сюди. Вабик, який я. Для вас придумав, або який я вам пропоную, це Нопасеран. Нопасеран. Ми говоримо Нопасаран, і уявляємо, що всі наші рухи, рухи направлені ось в це приблизно місце на верхні зуби. І так, а тепер пройдемося по приголосним звукам іспанської мови. Розглянемо, перш за все, які рухи нам необхідні для того, щоб. Ну, у нас не було з психікою конфлікту, з нашою душею не було конфлікту. І так, візьмемо ПБ. Ми вже знаємо, що для цього нам потрібно тримаємо язичок в номінальному положенні. Для цього ми притискаємо губи одна до одної, легко притискаємо. Торкаємося, фактично. Даємо повітря, відпускаємо губи, і у нас виходить, відпускає, я думаю, як вам показати, так? Торкаємось, відпускаємо повітря, і у нас виходить. І потім, якщо ми додамо голос сюди, у нас вийде Б. б. Теж саме з М. Ми. Тільки ми, для, для того, щоб ми було у нас правильно іспанське, нам потрібно торкнутися і дати повітря і голос в носову порожнину. У нас буде «м», «м», «м». І так, початкова позиція торкаються губки. Да? Потім даємо повітря, голос в носову порожнину, відпускаємо їх, і у нас виходить. Така техніка вимови е цього звуку. Наступний звук е це таке щось е скорочене, від, е скорочене У, е він зустрічається, ну можна його тут взагалі якось з одної букви можна було б у позначити, хоча у нас буде окреме У. Але він зустрічається перед е іншими голосними звуками. І досить просто вимовляється, ми, е ми говоримо У. У, уа, уа, уа. дуже легко. Уа, уа. Губи майже не висуваються. лише чуть-чуть. трішки рухається вперед, щоб у нас вийшло це Уа, Уа. Наступний звук у нас приголосний. Він зустрічається досить часто в іспанській мові. До речі, це, це цікавий дуже приголосний звук, через те, що його в інших немає. Це така. В, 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 в. Ми просто губки наближаємо одна до одної, але не притискаємо їх, не торкаємося. Язик залишається в такому ж положенні. Да? В такому ж положенні він фактично відпочиває цей весь цей час. От, але ми говоримо ось такий рух. ми говоримо приблизно це так ВО-ВО-ВО. Тому фактично це два брати. Один говорить У. А один не Хортю. Він теж, теж такий напівголосний напівприголосний. Їх називають взагалі-то да? або напівголосними. Але він виходить, звучить, він виглядає так: ви знайдете, як він відображається в буквальному сенсі буквою, букв, якими знаками. Через те, що це все звуки тут позначені. Наступний Ф. Є фуй також в іспанській мові, який у нас губно-зубний. Ми нижню губку підводимо сюди, під, під, під верхні зуби, от, і даємо повітря і тихенько відпускаємо. І у нас виходить «ф», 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 «ф». ф", ф" та язик в номінальному своєму положенні. Ось, нарешті, ці два цікаві звуки, які ви вже зу... з якими ви зустрічалися в англійській мові. Лише вони трішки якось легше вимовляються через те, що. У нас фокусировка буде ось сюди. От. Але фактично. теж самісінько. Положення вихідне ми висуваємо язичок трішки там, буквально на 5 мм на мм з рота. Да? Торкаємося ним язичком верхніх зубів. і Потім, коли даємо повітря, ми його втягуємо назад в рот. Тільки не загинаємо, як в англійській мові, а просто так, через те, що він от в такому положенні знаходиться язичок в іспанській мові. І тому це виглядає приблизно так. Ц, ц, ц. Я трошки да? для того, щоб вам ліпше було побачити саму техніку. У нас початкова позиція оце з цього, потім втягуємо язичок в рот, ц. додаємо голос до повітря. У нас вийде. В, в, в. Ви почуєте ці, ці звуки в іспанській мові. Е, Наступний т-д, це у нас зубні звуки. У нас язичок з цього положення торкається верхніх зубів, у нас виходить Т, додаємо голос, торкаємось, даємо повітря, від, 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 повертаємо назад, у нас виходить Т. Якщо додати голос до цього самого руху, виходить д, д, Д. Трішки вище у нас на альвіо. Ми йдемо язичком торкаємося. Альвіоли. У нас виходить «н», да? оцей. «н», оцей «н». Торкнулись, дали повітря, вносив порожнину. І у нас язичок приймаємо, у нас виходить цей момент Н. Наступний «л», те ж саме вище на альвіоли йдемо сюди. Над зубами фактично. У нас такий горбик. Да? Десь там. Прямо можна над зубами верхніми. Ми торкаємося. Даємо повітря, воно йде по бокам язика. Язик теж забираємо з цього положення, повертаємо в номінальне і у нас виходить Л, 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 Л. Л майже завжди тверде в всі звуки, а майже завжди всі звуки тверді в іспанській мові, за виключенням тих, до яких ми дійдемо пізніше. Наступний звук С. Для цього ми язичок, кінчик язика наближаємо до верхніх зубів. Так, наближаємо, даємо повітря, у нас виходить С, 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 С. А, наступний Р. А, р. А, такий щедрий да, в іспанській мові р, р Р Р. Р. У нас ми даємо повітря і язичок, кінчик його там, буквально 5 мм, тремтить на цьому повітрі, да, так, шелестить. Р, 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 Р. р, р. Струмковим, струмковим, таким Струмковим струмковець Р-Р. «р», «р», Наступний Ч. Для «ч» Ми язичком торкаємося з цього місця десь і торкаємось, даємо повітря, у нас виходить «ч», «ч». Забираємо язичок, торкнулись, дали повітря, язичок забираємо, і у нас виходить «ч». Е, наступні середньоязичні звуки. У нас, ми вже, ви знаєте, це у нас у всіх мовах він є. Це Є. Да? Для цього нам потрібно середину язичка торкнутися середини цієї ротової порожнини, або цієї кістки, яка тут у нас йде. От. Ми торкаємося серединою. От, і у нас виходить Є. Оцей той момент, коли у нас середина язика піднімається і є пом'якшення. Те ж саме буде з ні. Да? Це такий хороший, цікавий звук в іспанській мові. Серединка язика притискається сюди, ми даємо повітря в носову порожнину. У нас виходить дуже таке м'яке ні, ні, ні. І ще одна м'яка буква, або звук, не буква, а звук в іспанській мові це ль. Те Теж самісінько. Серединка язика піднімається сюди, торкається. Да? Повітря пішло по бокам. От, і у нас виходить Л-Л-Л. Ль, ль, ль. Дуже красивий м'який звук в іспанській мові. Крім цих м'яких, більше ніяких звуків яких в іспанській мові немає. Всі стараємося вимовляти твердо, навіть якщо після них стоїть буква І. Е, е, наступні задньоязикові звуки. Спинку язика торкаємося ось приблизно цього місця. І у нас виходить, торкнулося, даємо повітря сюди, і у нас виходить К. Потім. Якщо додамо до повітря ще звук, торкнулося і до, до, до повітря даємо звук, язичок торкається цього місця, потім відпускає спинку, і у нас виходить «г» «г», «г», Г, Г. Цікаво, що в іспанській мові є звук, дуже схожий на українське Г. Правда, про це не у всіх книжках пишуть, от, але він таки є: всередині слова, оце Г, буква, якщо позначається, вона вимовляється як українське Г. Да? Це ми сюди наближаємо а, а, задню частину язика, наближаємо сюди, але не торкаємо. І фактично у нас це виходить типу голосне «х», да? г, г. Я позначив його буквою «х», але тут можна ще додати, якби голос додаємо до нього. Ну, як українське Г. Для вас буде це дуже легко а, зрозуміти. «Г», «г», «г». А, ще один звук є носовий. От, Задньоязиковий носовий. Це спинка язика, кінець язика торкається оцієї частини. Да? Ми даємо звук носову порожнину, і у нас виходить на, на. Фух, Друзі, ви тепер знаєте фактично те, що нічого. Ніде про що ну не, не показано. Я цього ніде не бачив, тому це велика таємниця. фактично, Тепер вона в ваших руках. І е, звуки голосні вимовляємо нормально: і, і, е, а, о, у, от, І таким чином починаємо вивчати і говорити іспанською мовою. Не забудьте ставити лайки, якщо вам подобається це відео. Починайте займатися. Я вам пропоную зробити, можливо, навіть скріншоти да, по кожній мові, починаючи з української до іспанської. Зробити скріншоти і тренуватися, розглядати рухи, тренуватися, робити е, ці рухи е, правильно, щоб ви їх від, відпрацювали. Вони у вас були. Е, На цьому я прощаюся. Не забувайте допомагати нашому фронту е, людям, які воюють е, і нас захищають. І хай щастить. Ставте лайки і поширюйте.